Вітаю, шановні абітурієнти та їхні батьки. Мене звати Смаглій Валерія Михайлівна, я доктор філологічних наук, професор та завідувач кафедри філології в Одеському національному морському університеті. Хотілося б трохи розповісти вам про себе. Свій кар'єрний шлях я почала з навчання в Одеському національному університеті імені Мечникова на факультеті романо-германської філології, де здобула спочатку ступінь бакалавра, а потім магістра. Після закінчення свого навчання вступила в аспірантуру і в 2015 році захистила кандидатську дисертацію зі спеціальності 10.02.04 «Германські мови» за темою «Просодичні особливості молитви в дискурсі англіканського богослужіння». В 2019 році, працюючи вже в Одеському національному морському університеті, отримала вчене звання доцента. В 2021 році захистила докторську дисертацію з опублікованою монографією на тему «Вербалізований концепт Language Word Speech в науковій та наївній картинах світу». І в 2022 році отримала вчене звання професора. Наша кафедра представляє спеціальність 035 філологія в Одеському національному морському університеті за наступними напрямами. За першим бакалаврським рівнем ми представляємо освітню програму «Технічний переклад у сфері морського бізнесу». За другим магістерським рівнем ми представляємо освітню програму «Германські мови та літератури. Переклад включно». Шановний абітурієнте, якщо тобі подобається море і все, що з ним пов'язано, ти хочеш про це поговорити, але не знаєш, якою мовою, ми ласкаво просимо до Одеського національного морського університету за спеціальністю 035 філологія.